Пане Іване, почули вас, і також хочеться поговорити і про Шойгу, так, який кудись то зникав, то він знову з'являвся. Він вимагає вжити термінових заходів щодо зміцнення оборони союзної держави Росії і Білорусі. Це так путінський ось цей пес, якщо можна так сказати, хоче підвищити боєздатність регіону. Чи, власне, із чим це пов'язано, що ось так затребувано вони вимагають посилити оборону? А я поясню зараз вам буквально першу частину вашого питання, куди зник Шойгу. А в Росії такий функціонал робиться, щоб жоден там регіональний лідер, ну крім Кадирова, або якийсь там чиновник, міністр не отримав, дай Боже, якусь там більшу підтримку від населення, ніж російський президент. Тобто російська еліта, зокрема Путін, він дуже боїться повторення історії після Чеченської війни, коли багато генералів російських, вони, скажімо так, стали популярними в Російській Федерації, і вони становили велику конкуренцію для діючої влади. Тобто він, тому Путін постійно десь своїх воєначальників, там десь їх там заставляє зникати на певний час, Дворніков взагалі не з'являється, Шойгу то з'явився, то зник, там, коли потреба є, вони достають їх з табакерки і знову пред'являють суспільству. Тепер тобто приводу, Путін штучно стримує своїх генералів для того, аби у них не росла підтримка серед населення? Серед армії, серед військових, звичайно, згадаємо чеченську кампанію, виліз там генерал Лебідь, Лев Рохлін, там були ці відомі особи, вони користувалися повагою та авторитетом серед військових, вони бачили їх там на полі бою, ну, не кажемо, яке там полі бою було в Чечні, проте вони користувалися авторитетом, і на наступних виборах вони там дійсно можуть створити реальну, неконтрольовану конкуренцію до чинної влади. І Путін цього дуже побоюється, і постійно він там так цих припустив, цього там віддалив, потім притягнув знову. Тобто максимально тримає на віддаленні, не дає медійного простору для маневру. Тобто все для цього робиться. Тепер з приводу військового там посилення. Мені здається, що у росіян зараз дійсно проблема з військовою технікою, ну сучасною, так, старих зразків дуже багато, вони там будуть діставати. Я думаю, що вони спробують взяти в Білорусі те, що вони раніше там давали, там те озброєння, ті танки, вони будуть намагатися їх брати на війну в Україну, а заміняти те, що взяли, на старі зразки з обіцянкою після війни вернемо там в двойному розмірі, в тройному розмірі, тобто не хвилюйтеся. Десь так я бачу цю ситуацію.